Вітаю підписників та гостей на каналі Подільська Розкіш. Є вільна хвилинка, вирішив зняти відео погляду гліт китайський номер один. Багато запитань, котрий урожайніший номер один чи номер два. Урожайніший номер один, тому що він вище, дерево вище, сильніше, тому набагато урожай більший. Хоча на номер два значно більша ягідка. У цьому від 15 грам до 25, а там може бути і за 30 грам. Ще є багато запитань, як і що можна приготувати саме з цього глоду. Ну, самий корисний, він свіжий. Свіжий зберігається в умовах прохолодної кімнати до весни. Практично навіть до кінця березня. Може чуть-чуть в теплі зморщитися, підсохнути, але тим не менш смак залишається тим самим і можна споживати в свіжому вигляді. Ще можна заготовляти його на зиму, і не тільки на зиму, а на цілий рік. Це ось розрізати і ось так прокручуєте. І вже пів. Інші от буквально ложечкою чи ножиком можна забрати і підсушувати. Дуже смачна такий узвар. Ще якщо додати яблучок трошки, то і смачний, і корисний. Яблука дають трошки солодшого, а це з кислинкою. Ну і досить такий приємний тонізуючий напій, якщо його висушити і споживати. На сході, звідки він походить, Азія і Китай, практично вживають з цукром, ось так насилюють на паличку ціленькі плоди, топлять цукор, потім макають, і ось такі цукрові глазурі, він і зберігається добре, ну і смакує солодкі з кислим присмаком. Ще можна ось так повибирати від камінців, бо вони дійсно, от насіння, вони дійсно як камінці. Воно невелике, але досить щільне. І таке, якщо взяти, чуєте, як так, ніби камінець упав. То вибирають камінці і з медом можна куштувати. Також один продукт корисний поєднується з іншим. Ну, щодо смаків. Дехто нарікає, що це кисла ягода і взагалі любить тільки солодке. Ну що ж, хочу сказати, що цукор, усі солодкі речі, які ми споживаємо, вони згущують нашу кров. І доводиться зараз навіть молодшим поколінням вже приймати зріджування для крові. Ну а ось на таку, на мою комплекцію, 3-5 плодів у день і кров вже не потрібно приймати різні пігулки для того, щоб її зрідити. Дуже гарно справляється з цим саме ось цей вид глоду. Хоча глоди надзвичайно є різні види з різних країн і також різні смаки. Ну це, якщо взяти, то це один із самих кисліших. Хоча приємна кислинка така, нагадує кисленьке яблучко, і я з задоволенням поїдаю його без всякої там приправи солодкої. А є глоди набагато солодші, смачніші, найсмачніші за яблука, дуже ароматні. Ну, але то буде інформація згодом. Ще хочу додати, що кілька отаких камінців потрібно проковтнути разом з м'якоттю. За останніми дослідженнями Ататюркського університету Туреччина, вони допомагають відновлювати хрещові сполучення в наших суглобах. Саме оця кісточка при перетравлюванні і може відновлювати процес складний і довгий, але тим не менш є таке дослідження і з різними підтвердженнями. Тож маємо споживати не лише солодке, а і надати місце, і хто може, кому дозволяє шлунок, трошки заповнювати наш раціон і кислішими продуктами саме для зрідження крові. Здоров'я усім міцного!
На все добре.